справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас на телеканалі ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Світлана Наконечна. Наші пращури вважали, якщо 5 червня літає багато гедзів, то буде хорошим врожай огірків. Я бажаю вам бути спостережливими. А якою буде погода на цей день? Дивимось далі. Хочу зачитати прогноз погоди на 5 червня по області. Хмарна погода з проясненням, вночі без істотних опадів, вдень місцями короткочасні дощі, грози. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-11 тепла, вдень 18-23 градуси тепла. Хочу передати привіт своїм друзям. Добрий день, з вами знову я, Рома. Тепер погода буде по місті на 5 червня. Хмарна погода з проясненнями, вночі і вдень без істотних опадів. Вдень місцями короткочасні дощі, грози. Вітер 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-13 тепла, вдень 20-24 тепла. Дякую за увагу. Червня відзначають Всесвітній день навколишнього середовища. У цей день прийнято організовувати різні концерти, велопробіги чи конкурси. Але я вам раджу не забувати про нього. Поставити собі за мету берегти його та посадити дерево. До зустрічі на ТВ4! Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика «Ковальства», Миколинецька, 31.